Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» продовжують ремонтувати аварійний колектор на вулиці Чкалова. У Миколаєві відбулася церемонія відкриття юніорського чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Аварійний колектор на вулиці Чкалова замінять за 10 діб. Про це журналістам Суспільного повідомив Борис Дуденко, генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Подробиці у матеріали. Роботи розпочались 18 лютого. Замінено 25 метрів колектору. Зараз ми будемо міняти ще 70 метрів цього колектора, санувати трубою пластиковою, для того, щоб пропустити сток. Справа, ну, складність заключається в тому, що дуже велика глибина залягання колектору, більше 6 метрів, да, тому приходиться, ну, в дуже складних умовах працювати, тому трошки стримує швидкість цього. Гроші на трубу, що замінять, виділили з резервного фонду міста. Коштів для того, щоб замінювати, поки що достатньо. Причина аварії – газова корозія. Наслідки для міста при процесі автоматично-хімічного руйнування металів і сплавів у колекторах – відключення води. Колектор лежить в нормальних уклонах, але його стан, ви бачите, що робиться, він провалюється. Даний колектор розташований на території двох районів міста – Інгульського та Центрального. Зараз вода у водопроводі є. Тому що ми перекачуємо, ми змогли трошки пропустити стоки і достатньо ми їх перекачуємо. Я думаю, що мешканці не відчують того, що ми міняємо тут колектор. Нова пластикова труба розміром 475 мм розрахована на 50-60 років роботи. Нагадаємо, перший провал на каналізаційному колекторі стався 18 лютого. 22-го, 25-го лютого сталося ще два провали. 6 березня працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» замінили 25 метрів труби. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронця спіймали на хабарі. У січні слідчими відділу територіального управління Державного бюро розслідувань розпочато провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення, пов'язаного з вимаганням неправомірної вигоди працівником правоохоронних органів. Чоловіка підозрюють у вимаганні та отриманні від приватних підприємців грошей за непритягнення їх до адміністративної відповідальності. Під час досудового розслідування з'ясували, правоохоронець має причетність до злочинів, пов'язаних зі збутом підакцизних товарів, тютюнових виробів та алкоголю. Такі дії, за словами слідчих, підозрюваний вчиняв систематично, використовуючи своє службове становище. На сьогоднішній момент вилучено передача грошових коштів 12 тисяч від двох осіб. Хоча таких осіб є значно більше, і ми цією інформацією володіємо. Особисто в нього вилучено понад 16 тисяч гривень особистих коштів, крім тих коштів, які були використані в ході проведення негласної слідчої розшукової дії, а також цигарок, які були збуті ним приватним підприємцем. Крім того, за місцем в нежитловому приміщенні, яке використовував підозрюваний, вилучено понад 200 літрів алкогольних напоїв, біля 500 літрів алкогольних напоїв, які він також мав намір збути підприємцям для їх подальшої реалізації. Прошу громадян, можливо, ми, звичайно, в ході документування злочинної діяльності задокументували не всі можливі факти вчинення кримінального правопорушення, тому якщо фізичні особи, підприємці мають бажання звернутися з відповідними заявами і постраждали від незаконних дій працівника правоохоронного органу, ми їх закликаємо заявитися до територіального управління ДБР і дати відповідні покази. Олег Лесюк розповів, у слідства також є відомості про підприємців, які скуповували підакцизні товари у підозрюваного працівника одного з підрозділів Головного управління нової поліції Миколаєва. Інформацію відпрацьовують. Зараз імена та кількість фігурантів справи не розголошують. Підозрюваного затримано, до суду направлено клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від виконання службових обов'язків. У Миколаєві відбулася церемонія відкриття юніорського чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. На змаганнях представлені 12 областей.
дуже приємно, що ці змагання традиційно проводяться в Миколаєві. Це, мабуть, тому, що Миколаївщина має дуже прекрасну історію по розвитку боротьби. Перший чемпіон із сумірних всесвітніх ігор глухих – наш панін Василь Васильович, заслужений тренер України, який сам був чемпіоном, пішов з борцівського ковра непобіждённим. Серед наших спортсменів є чемпіони Дефлімпійських ігор, учасники багато Дефлімпійських і призерів Дефлімпійських ігор. Це вже, мабуть, так, щоб я рахувати, мабуть, вже 21-ші десь ігри ми проводимо. Ми кожен раз приїздимо на цей чемпіонат України і організація змагання на високому рівні і високий рівень суддівства. Це була остання інформація ранкового блоку новин. Зараз дивіться продовження програми «Новий день». Наступний випуск новин чекайте у ефірі о 13:30.